Рибалка Микола Степанець живе у Макошиному. Каже, раніше виходив на Десну порибалити щонайменше двічі на тиждень. А після того, як наприкінці серпня вода в річці стала чорного кольору і масово гинула риба, тимчасово припинив це робити. Плакав, що сльози тікли. Треба було це бачити, що тут було. Ми виїхали збирати. З лимана вийшли, воняло, ну, дохлою рибою. Правда, за два дні тут зібрали, народ був і наш, і зміни приїжджали, ну, це саме. Вже стало не так воняти. Рибалка говорить, у Десні зазвичай було багато риби. Крім місцевих, на риболовлю до їхнього селища приїжджали люди з інших сіл та міст. Зараз, за словами Миколи Степанця, риба в Десні також є, проте клює менше. Я довго не ловив, не їв, а потім поїхав, поймав 3-кілограмову щуку. І було в мене 2-кілограмових. Я наварив ухи з голови, 3-кілограмову зробив під майонезом. Об'ївся, тепер довго їсти не буду. Нагадаємо про забруднення води в Семі на Чернігівщині стало відомо 26 серпня. В річці масово гинула риба, а сама вода стала чорного кольору. За повідомленням Міністерства захисту довкілля, забруднення органічного характеру 14 серпня потрапило до річки з цукрового заводу в селищі Тьоткіно Курської області РФ. Брудна вода потрапила й до Десни, бо Сейм є її притокою. Староста Макошинського старостинського округу Світлана Попок каже, збирати мертву рибу з Десни вони почали 30 серпня. І за два тижні утилізували в біоямі майже 3 тонни. Зараз вже запаху немає, ну, звичайно, вже похолодало. І ну, вже ж колір самої води посвітлішав. Сподіваємось, що наступного літа ми зможемо вийти на річку і відпочити і покупатися. Сума збитків довкіллю через забруднення річок у межах Чернігівської області склала 338 мільйонів гривень, каже начальник Державної екологічної інспекції в області Сергій Жук. За його словами, зібрано та утилізовано 28 137 кілограмів мертвої риби. Це переважно окунь, щука, плітка та плоскирка. Ми вже декілька тижнів як перейшли на щотижневий моніторинг води, і вже більше місяця майже жодних перевищень по жодному показнику не наблюдаємо. Стан річки Десна і Сейм не потребує ніякого покращення. Ну, тобто кисень там 8, да, і більше, ну, тобто краще не може бути. Водночас, за словами Сергія Жука, офіційна заборона на вилов риби, купання у річках та використання води продовжує діяти. Алла Бідна, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.